Середа, 4 березня, тож яким став цей день, розповідатимуть наші кореспонденти. Разом з ними я, Олег Соловкін. В ефірі «Час Одеси». Вітаю вас. Отже, Верховна Рада України відправила прем'єр-міністра Олексія Гончарука у відставку. За відповідне рішення проголосували 353 депутати. Також у відставку йде і увесь теперішній уряд. Фахівці кажуть, що таке рішення було передбачуване. Зазначу, Гончарук пропрацював на посаді трохи більше півроку. Його призначили 29 серпня 2019-го. Я би сказав, що вона дуже странна, тому що зрозуміло було, що, скоріше всього, його відправлять в відставку рано чи пізно і використовують як козла відпущення, громадвод для випуску пара і недовольства, яке зв'язано з тим, що Зеленський не виконав поки більшу частину з того, що обіцяв, і з многочисленными скандалами. Єдине, що могло спасти Гончарука, це чудо. Ну, чудо не случилось. У захисних масках та з дезінфекторами в Одесі розпочали ретельну обробку громадського транспорту. Спочатку взялися за трамваї та тролейбуси на кінцевій зупинці вулиці Інглезі, а вже за два дні планують охопити усі муніципальні маршрути. Далі більш докладно. Комунальники заходять у салон тролейбусу, який приїхав на перезмінку. Дезінфекторами зрошують підлогу та поручні, після чого до роботи стають прибиральниці. Найбільш уразливі місця – поручні. Люди дуже плотно стоять друг другу, дишать, хто чихнув, хто кашлянув. Якщо розстояння між людьми, повинно десь около метра бути. А вони стоять, як селедки в бочці, фаршировані. Дезінфекцію проводять розчином, який використовується для обробки хірургічних та стоматологічних матеріалів, кажуть комунальники. Він здатний вбити всі найбільш поширені інфекції. Проти туберкульозу, проти ВІЧ, проти атипічної пневмонії, то, що більше всього звучить, проти грипу. Я ж кажу, що за счет того, що він діє на основному на всі віруси, які патогенні для чоловіка, це і ентеральні віруси. Так що тут спектр достатньо широкий. Багато часу дезінфекція не займає, працюють у захисних костюмах. По времени, да, это 2,3 минуты оправдывает. Время покажет, я нічого не можу сказати. Ми не Всевышні. Такі заходи в одеському муніципальному транспорті, трамваях та тролейбусах запровадили після фіксації першого випадку захворювання на коронавірус. Со вчорашнього дня ми усилили контроль в связи с риском появления коронавируса, контроль за дезинфекцией на конечных остановках. Что вы сегодня видите на конечной остановке? Подвижной состав по прибытию на пересменку, то есть он выполняет определенное количество рейсов, то есть 5-6, сколько кому положено, приходит на пересменку и при пересменке проводится обработка. Это не после каждого рейса. Водії муніципального транспорту ідею дезінфекції схвалюють і показують. Із собою в них також напоготові індивідуальні маски. У мене є, пасажири їздять і кашлюють, і чихають. Я, допустим, боюсь заразитися, можу і заразити свою сім'ю, звісно. І у мене маленький дитина, як би, неохота заразитися і боліти, звісно. Тому така дезінфекція полезна для тролейбуса. Водії маршруток також запевняють, самостійно проводять обробки свого транспорту. Проте на прохання показати хоча б антисептик лише посміхаються. Ну, звісно, після кожного кругу. Хлорки, влажну уборку теж це кожного кругу. Епідеміологи у свою чергу запевняють, будь-які хлор чи спиртовмісні розчини вбивають коронавірус миттєво. Вірус він неустойчивий. Якщо ми рекомендуємо пользуватися антисептиками для рук, головне, щоб це був спиртсодержащий антисептик, то вірус, це РНК-вірус, він неустойчивий в внешній среді. А на коронавірус визбудитель, він активний до 5-6 часов, тому якщо є такий больной в Одесі і він передвигався транспортом, то дезінфекція допоможе знизити ризик заболіваємості. Крім того, фахівці рекомендують частіше провітрювати приміщення, в тому числі і відчиняти вікна у транспорті. Вадим Шпаченко та Дмитро Бондаренко, перший міський.
Збитки, нанесені нещодавньою пожежею у будинку номер 5 по вулиці Пушкінській, оцінюють у 265 тисяч гривень. Про це заявили в управлінні охорони об'єктів культурної спадщини міської ради. За висновками фахівців, найбільше від вогню у підсобному приміщенні на першому поверсі постраждали щитки для електромереж, вхідні двері, а також під'їзд. На стінах та стелі утворився шар сажі. Чиновники вже планують направити відповідний акт про збитки до поліції та рятувальників, аби у подальшому отримати кошти звинуватця пожежі. Нагадаю, надзвичайна подія сталася 2 березня за адресою Пушкінська, 5. Горіла пам'ятка архітектури і прибутковий дім Переца. А майже тижнем раніше мерія тут урочисто презентувала відреставрований під'їзд, на роботи якого витратили більше 1,5 мільйона гривень. Є хороша новина. Попередні домовленості із підрядником, який сказав, що частину пошкоджень він може за небюджетний кошт, він допоможе нам і приведе до ладу там частину цих пошкоджень. У селищі Чорноморка стався новий ЗУВ. Постраждала будівля, що розташована на самому схилі. Ще кілька житлових будинків залишаються в аварійному стані. Мешканці кажуть, до ЗУВу неодноразово зверталися за допомогою мерії, але усе марно. Тож, що потрібно робити, аби уникнути подальших обвалень, дізнавалася Даніела Заболотна. Увага! Перебування на території пляжу категорично заборонено. Такі оголошення можна побачити на пляжі в Чорноморці. Їх розмістили після суву, що стався влітку минулого року. Проте від нових обвалень застереження не допомагають. Внаслідок чергового сходження ґрунту постраждала одна з будівель місцевих мешканців. На місці суву, окрім каміння та повалених дерев, можна знайти і предмети побуту місцевих жителів. Наприклад, ось цей уламок умивальнику. Він впав з будинку, що опинився на самому краю новоутвореної прірви. Інші будинки теж перебувають в аварійному стані. Для місцевих мешканців суви вже стали звичними. Ніхто не знає, чий будинок сповзе наступним. Натомість в мерії проблему ігнорують, кажуть люди. Давно вже пора займатися Чорноморкою. Я не знаю, почему столько лет горисполком никто не занимается. Оно продолжает разрушаться. Здесь когда-то был прекрасный пляж в свое время. Вот. А сейчас, не знаю никому, вроде это все на балансе горисполкома. Фахівці зазначають, проблема сувів в Чорноморці почала ще багато років тому, коли з пляжу у великих масштабах вивозили пісок для будівництва. Наразі, аби відновити даний схил, потрібно чимало коштів та зусиль, кажуть експерти. Насамперед, треба прокласти дренажну систему, укріпити берег та розвантажити сувний масив. Нужно как-то восстановить систему берегозащиты, это была природная система берегозащиты. Ее восстановить действительно очень сложно, можно только с помощью каких-то искусственных мероприятий. Ну а средняя скорость, вообще говоря, вот отступание такого за счет абразии, за счет оползней, это могут быть такие среднестатистические скорости порядка метр в год примерно. Відповідний проєкт берегоукріплення вже складали, але з часом знадобився новий, кажуть фахівці. На його реалізацію потрібно декілька мільярдів гривень. Даніела Заболотна, Дмитро Халиков та Дмитро Бондаренко. Перший міський. Одеська область отримає 1,5 мільйона євро інвестицій, якщо побудує 3 вітроелектростанції. Обладміністрація підписала меморандум про співпрацю із німецькою компанією Notus Energy. Згідно документу, вітряки загальною потужністю 270 мегаватт повинні побудувати на півдні України до 2021 року. Якщо домовленостей дотримуються, Одеська область отримує обіцяні інвестиції на розвиток інфраструктури. Вітроелектростанції загальною вартістю 452 мільйони євро повинні з'явитися поблизу селищ Лібенталь, Роксолани та міста Овідіополь. До речі, за кожен вітряк у місцеву інфраструктуру інвестуватимуть по 30 тисяч євро. Рік тому Notus почав дивитися на Україну. Ми познайомилися з вашими проєктами, зокрема одеськими, і домовилися про спільну реалізацію. Ми дуже раді, що сьогодні маємо ці проєкти і хочемо їх реалізувати. Є на сьогодні така правова сторона, бо в державі відбуваються дискусії про зелений тариф.
принципі, не важливо, чи ми будемо рухатися по зеленому тарифу, чи ми будемо рухатися по аукціонах, щоб реалізувати ці проєкти. Старий термінал Одеського аеропорту перебудують у музей. Відповідний наказ нещодавно видав міський департамент архітектури та містобудування. Відповідно до нього площу будівлі змінювати не будуть. У новому ж приміщенні розташується виставковий центр, музей громадянської авіації та адміністративні приміщення. Приблизні суми робіт поки що невідомі. Відповідний тендер ще не призначений. Нагадаю, з початку цього року робота Одеського аеропорту повністю перейшла у новий термінал. Усі рейси вилітають та прибувають лише до нього. Отакі справи. На цьому все. Завтра буде ще більше подій. Дякую за увагу і до побачення.